Доброго вечора усім, хто дивиться канал 402. Це програма «На часі». Ми працюємо у прямому ефірі і сьогодні будемо говорити про перспективи та проблеми Івано-Франківської області. У нас у студії заступник голови обласної ради пані Ольга Галабала. Доброго вечора, пані Ольга. Перед тим, як ми розпочнемо з вами вже активно обговорювати те, що відбувалося на першій сесії обласної ради та про формування керівного її складу, я пропоную подивитися сюжет, як це було. Наші журналісти, як і всі інші, були на цьому засіданні, а потім повернемося в студію і обговоримо. Благословення від духовенства, звіт виборчої комісії і повідомлення про замінування. Саме з цього розпочалася перша сесія новообраної обласної ради. Повідомлення анонімне поступило на електронну адресу управління Служби безпеки про замінування приміщення міської ради. Зараз приміщення міської ради працюють вибухотехніки, оглядають, проводиться евакуація. Втім, таку новину більшість присутніх у сесійній залі зустріли з посмішкою та продовжили працювати далі. Загалом обласна рада 7-го демократичного скликання налічує 84 депутати. Це «Солідарність», «ВО «Свобода», «Батьківщина», «УКРОП», «Самопоміч» і «Воля». Усі обранці отримали посвідчення і нагрудні знаки, а ще настанови від громадських активістів. І новообрана влада повинна негайно вирішити болючі питання, в тому числі кадрові, у медицині, бюджеті, екології, бізнесі тощо. Пам'ятаючи героїв, на котрих ми прийшли до влади, бажаємо вам плідної і позитивної роботи на користь громади міста та області. Далі, згідно порядку денного, обрання спікера облради. Єдина кандидатура – свободівець Олександр Сич. Найбільше мандатів в обласній раді отримала «Солідарність». Відтак, за логікою речей, саме її представники мали б делегувати свою кандидатуру на голову. Втім, вони вирішили утриматися. Заради єдності депутатського корпусу ми заявляємо, що для нас будь-які посади не є пріоритетними. Виходячи з нашої позиції, ми засуджуємо спроби поділу керівних посад тільки на підставі того, що кілька фракцій можуть спільно отримати більше 50% голосів депутатів і обрати керівництво ради. Далі процедура таємного голосування. 53 голоси за, 31 проти. І Олександр Сич другу каденцію підряд стає головою обласної ради. Спікер склав присягу і дав декілька обіцянок. Я буду максимально робити все для того, щоб Івано-Франківська обласна рада, робитиму це разом з вами, моїми колегами, була на високому рівні, як самостійний і самодостатній орган, який дбає за задоволення законних прав, інтересів всіх мешканців Прикарпаття. До речі, окрім голови облради, більше ніхто присяги не складав. Депутати пояснюють, закон цього не вимагає. Це в регламенті Івано-Франківської міської ради написано, що всі депутати приймають це. В нашому регламенті того не було. Не пізніше, як на другій сесії, повинен бути прийнятий новий регламент, якщо він буде прийнятий. І, можливо, ця норма буде внесена. Ми повертаємося в студію. Я хочу додати, що під кінець практично сесійного засідання обрали також і першого заступника голови обласної ради та заступника голови обласної ради. Ними стали Василь Гладій, представник «Батьківщини», він перший заступник. Ви стали заступником голови обласної ради, представник партії «Воля». Власне, сказано було про те, що «Солідарність», блок Петра Порошенка «Солідарність» набрали найбільше голосів, але вони не увійшли у більшість, яка сформована в обласній раді. Взагалі, як вдалося сформувати цю більшість, чи довго тривали ці перемовини між фракціями, які туди потрапили, ось, і наскільки складними вони були чи простими? Ну, ви знаєте, давайте там провідкриємо деякі речі, про які не було публічно ніде сказано, які публічно ніхто не бачив. Перемовини політичних сил, які були обрані до обласної ради, почалися кілька днів після оголошення результатів виборів. Тоді була зустріч представників всіх фракцій. Цю зустріч скликало блок Петра Порошенка, так як це була найбільша фракція. І кожна з партій висловила свою позицію щодо принципів формування керівного складу згідно рішень їхніх партійних зборів.
І, власне, на цій зустрічі була висловлена позиція партії «Батьківщина», що так як в нас фактично 80% обласної ради – це представники одних політичних сил, блок Петра Порошенка – це 20%. Крім того, ми живемо в демократичному суспільстві, де є ключовий принцип – це стримувань і противаг. І так як зараз нас блок Петра Порошенка формує виконавчу вертикаль влади, то позиція «Батьківщини» була такою, що згідно принципами демократичного суспільства, давайте, в нас не буде ніякої позиції в обласній раді, але давайте ці партії, які мають 80%, запропонують свою кандидатуру на голову. От, в принципі, потім висловлювалися всі інші політичні сили. У нас була схожа позиція, така сама, що давайте у нас не буде опозиції в обласній раді, а давайте ми висунемо консолідовано і консолідовано сформуємо цей керівний склад. От, але потім ці перемовини чомусь після цієї зустрічі не продовжувалися. Далі вже політичні сили почали перемовини між собою. Звичайно, вони були непростими. Але я хочу сказати про позитиви, тому що про негативи можна завжди говорити в таких перемовинах. З позитивів є те, що ці чотири політичні сили – це «Батьківщина», «Свобода», «Укроп» і «Воля», які, власне, сформували керівні органи в обласній раді. Я дуже рада, що під час цих перемовин, по-перше, ми відійшли від квотного принципу формування керівних органів. Я вважаю, що це величезна, взагалі величезний крок вперед і величезна перемога. І ми дійсно почали розмову з принципів і засад того, як ми будемо формувати. Але ще після того вже йшла мова про якісь особистості. Тому я вважаю, що процес, ну, він, звичайно, не був легкий, але він був, я б сказала, максимально чесний. І він був максимально демократичний. От те, як це відбулося на сесії обласної ради, знов-таки сесія була трошки контроверсійна, так, тому що спочатку була заява про те, що давайте ми будемо єдині. От потім спочатку блок Петра Порошенка в кулуарах декларували, що вони будуть підтримувати, не висувають свою кандидатуру, а підтримують кандидатуру на голову обласної ради Олександра Сича. І, але вони не проголосували. Але вони не проголосували. Ну, якщо ви відслідковуєте кількість представників від кожної фракції, то не проголосував БПП «Солідарність», не проголосувала «Самопоміч», тому що це була рівна так кількість голосів, яку складають представники, представники їх фракції. От. І потім, звичайно, була дивна ситуація, коли фракція БПП «Солідарність» взагалі покинула залу, коли відбувалося голосування за першого заступника і заступника. Я, власне, про це хотіла запитати. Це означає, що єдність порушена, якщо навіть фракція БПП «Солідарність» вийшла із залу. Тобто це означає, що опозиція все ж таки буде, чи як ви прокоментуєте? Ви знаєте, ми після голосування за голову обласної ради зібралися на погоджувальну раду керівниками фракції, і тоді знов-таки були задекларовані позиції. Так же після того, що ми відбулося, позиція партії «Воля», яку я озвучила, була досить чітка. Я вважаю, що вона з нашого боку категорична, що в нас не може бути в обласній раді ніякої опозиції. Ми не є парламент, в нас нема великої політики. От, навпаки, в той час, коли в парламенті є всі ті сварки, які зараз є, політичні чвари, коли в парламенті фактично під загрозою взагалі існування самої коаліції в країні час війни, то не може бути великої політики в області. Ну, не може бути. Тому наша позиція була чітка, що давайте, зараз те, що відбулося, воно відбулося. Зараз ми перейдемо до наступного етапу, це формування депутатських комісій. Це буде на продовження сесії, тому що, ви знаєте, була оголошена перерва і призначено продовження сесії у четвер 17 грудня. Давайте ми всі максимально з вами попрацюємо, будемо виходити, знов-таки, не з квотного принципу, а з принципу професійного підходу. Якщо в будь-якої партії, «Самопомочі», БПП, БЮТ, «Волі», немає значення, є професіонал, який може керувати роботою комісії, показувати конкретний результат, і давайте ми з вами подивимося, який це результат має бути. Давайте ця людина буде очолювати, давайте сформуємо нормальний керівний склад. І я думаю, що ця позиція була почута, яка тоді була нами оголошена і так само підтверджена іншими політичними силами. І зараз я маю велике сподівання, що в нас не буде ніякої опозиції в обласній раді, ну я вважаю, що ми не маємо морального права взагалі її там мати. Тому що, ви пам'ятаєте, минулу обласну раду, там було набагато більше політики, ніж взагалі має бути в області, і дуже мало було розмов про те, а що ж робити. От зараз люди, вони вимагають просто якихось рішучих змін, і ми не маємо права їх не робити. Одна з основних комісій – це бюджетна, треба сказати, що вона вже, її доля вже вирішена, вона відійшла, не знаю, правильне це слово, партії «Укроп», її очолив Микола Палійчук. Так? Як взагалі, як просуваються ці перемовини по комісіях? Чи можете ви сказати, що є вже якісь рішення, хто яку комісію ще очолюватиме, чи поки що таких ще немає прізвищ? Рішень немає, є консультація. Я скажу, чому був обраний керівник бюджетної комісії, коли обирався заступник
заступник і перший заступник, тому що голова бюджетної комісії, він працює на постійній основі. Тобто це є людина, яка є державним службовцем, службовцем органів місцевого самоврядування, і до речі, так в попередній обласній раді також обиралося, тому коли ми говоримо про керівний склад, то саме цих чотири посади – це голова, перший заступник, заступник і голова бюджетної комісії – це є керівний склад. По інших комісіях, я знаю, що зараз надійшли пропозиції від всіх політичних сил, і от наступного тижня мають бути консультації, як все-таки, по-перше, які будуть комісії, тому що їх було 11 в попередньому скликанні обласної ради. Зараз ми думаємо, яким чином ці комісії переформатувати, тому що, очевидно, у нас є питання учасників АТО, у нас є питання волонтерства, які не були в попередньому складі, ну, не було просто такої необхідності, так, не було такої проблематики, це перше. Друге, була задекларована Олександром Сичом і підтримана нами дуже чітка позиція на сесії обласної ради, що обласна рада має займатися питаннями інвестицій, має займатися питаннями міжнародних зв'язків, щоб ви розуміли, ці функції не такої ні комісії, ні таких повноважень, ні таких питань в попередній обласній раді не було. А коли ми говоримо про взагалі функції обласної ради, то якраз ці питання це є згідно законів України, згідно Конституції, є власними повноваженнями обласної ради, яка багато років тому їх делегувала обласній державній адміністрації. Чи можемо ми сказати, я з ваших слів роблю такий висновок, що нинішній склад обласної ради націлений працювати більш конкретно, не бути таким номінальним якимось представницьким органом, а займатися на прикладному рівні, та, якимись такими проблемами області? Так. І які основні проблеми ви можете назвати, які треба вирішувати вже? Ви знаєте, я дуже рада, що це знайшло відгук у всіх політичних силах, така позиція, тому що якщо ви згадаєте про нашу виборчу кампанію політичної партії «Воля» і наш план розвитку Прикарпаття, який ми представили, то, власне, ми і виходили з того, що, друзі, давайте не говорити про загальні гасла, там, про тарифи, про інше, ми на це не можемо впливати як обласна рада, але є дуже багато питань, на які ми можемо впливати. Ну, перше для нас питання, знов-таки, якщо повертатися до наших тих речей, які ми декларували під час виборів, це питання якості газу, тому що це напряму впливає на його оплату. Це є питання взагалі комунальних послуг, комунальних тарифів, але ті, які формуються на місцевому рівні. От, це є питання видачі людям субсидій, які зараз видаються погано. Це є перший блок питань. От, другий блок питань – це є питання прийняття бюджету області, тому що зараз процес буде дуже швидко розвиватися. Щоб ви розуміли, бюджет згідно нового законодавства, бюджет має бути прийнятий до 25 грудня. Це дуже мало часу. Це дуже мало часу. Тобто, фактично, зараз 17 грудня буде сесія, будуть сформовані комісії, а це буде четвер, і нас залишається всього-навсього п'ятниця, субота, неділя не рахуємо, понеділок, вівторок і середа, щоб ці комісії розглянули всі програми. У нас більше 20 чи 30 програм, а все фінансується за програмами, які закінчилися в 2015 році. Без них бюджету неможливо прийняти, тому комісії мають розглянути всі програми, розглянути проєкт бюджету, він завтра буде представлений на колегії ОДА, і 25 грудня його прийняти. Тому, ну, час... Це реально, так, зробити? Це реально зробити, якщо всі включаться в роботу. Тому тут немає місця взагалі для політичних чвар. Крім того, треба розуміти, що ні обласна державна адміністрація не може працювати нормально без обласної ради, ні обласна рада не може працювати нормально без обласної державної адміністрації. Тобто такого якогось конфлікту між виконавчою владою і депутатами ви не прогнозуєте? Співпраця буде? Знаєте, я зараз його не бачу, я пропрацювала вже 3 дні. Так, от так. Сьогодні 3-й день, і оскільки не були між заступниками є розподіл їхніх повноважень, хто за яку сферу відповідає. І зараз за мною залишилися ті повноваження, які були у попереднього заступника. А це питання екології, питання ЖКХ, це питання промисловості, доріг, тарифів, тобто фактично вся економічна... важливі питання для життєдіяльності. Вся економічна сфера. І ми почали робити певні кроки по екології. Наприклад, сьогодні нам вдалося на кілька мільйонів подати проєктів по заміні освітлення на LED-лампи в селищах і в селах. Знов-таки, це питання десь було загубилося. Ми про нього дізналися в останній момент, швидко всіх зорганізували, це подали. Друге, ви знаєте, що одна з ключових тез, і взагалі мені було дуже боляче
їздити по області, коли була виборча кампанія, розуміти, що область надзвичайно багата, тому що тут є надра, тут є лісові ресурси, тут є водні ресурси. І в той же час ти бачиш ліс, який цинічно просто розкрадається і вивозиться такими темпами, як ніколи. Коли ти бачиш в кожному районі по 15-20 незаконних кар'єрів на річках, от коли ти бачиш, як використовується надра, це нафта і газ, і за це нічого місцева громада не отримує, ну я не розумію, як це так може бути. Коли ти дивишся бюджет, я зараз подивилася показники бюджету, то за всі надра області область отримує коштів всього-навсього 1,5 мільйона гривень на рік. Ну це мізер, це просто нічого. Я отримала за цих 3 дні, я проаналізувала всі дозволи, які були видані на користування надр. А це їх видає хто? Їх погоджує обласна рада. Погоджує обласна рада. Тобто всі дозволи на розробку, використання надр, видобування надр, всі вони проходять через обласну раду. Щоб ви розуміли, це 35 сторінок дрібним текстом переліку таких дозволів. А це є вода, глинки, суглинок, що видобуває цеглу, це гравій, щебінь, нафта, газ і багато інших. І зараз ми почали підіймати питання про те, що дайте нам, будь ласка, інформацію, хто скільки платить за ці ресурси. Тому що ви прекрасно знаєте, як живуть наші громади, коли є кар'єр в селі, людям дорога розбивається, хати тріскаються, ніхто ні копійки нікуди не платить за використання нашого національного багатства. А власниками цього багатства є люди, не хтось там міфічний власник. Тому ми ці питання стали підіймати. Я мала з цього приводу, очевидно, що мені потрібно було отримати дуже багато інформації від обласної державної адміністрації. Я звернулася до голови адміністрації, і ми тут знайшли порозуміння. Тобто тут є повністю, навіть зараз по цьому маленькому питанню, є зараз абсолютно нормальна конструктивна співпраця. Ось, і я хочу сказати, що, знаєте, коли приходить нове керівництво, і коли ти хочеш вирішувати якісь питання, а не пробувати щось затягувати на себе, не пробувати перерозподілити сфери впливу, тому що питання екології, надр є одним з найбільш корупційних, це треба визнати. Але коли ти хочеш зробити все правильно і не отримати для того ніяку вигоду для себе, то ти бачиш, що є розуміння, що в принципі, від інших, що в принципі є розуміння і співпраця. Тому навіть по цих невеликих питаннях, ну я можу сказати, що станом на зараз, на цих от 3 дні часу, в принципі, співпраця є. Можна спрогнозувати, що саме від оцих використання оцих надр будуть більші надходження до бюджету, чи як ви плануєте, ну скажімо, завершити цей процес аналізу? Перше, що зростуть, ми плануємо надходження з 1,5 мільйона до якоїсь більшої суми. Дивіться, що ви розуміли, наприклад, екологічний податок, який сплачується в області, це 115 мільйонів на рік. Це коштів екології. Якщо ми говоримо про ті надра, про ті дозволи, які видані, враховуючи, що по деяких надрах 25% йде в бюджет області, по деяких надрах всі податки йдуть в бюджет села, селища, міста, то це можуть бути суми, які сягають кількох десятків, а можливо і до 100 мільйонів гривень, які можуть реально надходити в область. Мало того, в область, в ці громади, в ці села, де люди від цього безпосередньо страждають. От, і ще одне питання, яке вдалося прийняти, це взагалі чистої води корупційна схема, називається русло очищувальні та русло регулювальні роботи. Тут можна дуже багато грошей врегулювати. Щоб ви розуміли, як ця схема працює. Є річка. З річки видобувають щебінь чи пісок. Ну, всі райони це бачать, так? Стоять дробілки, от, щось видобувають, ніхто нічого не платить, за одну машину отримує чистого прибутку приблизно 5-6 тисяч гривень. Ну, машин таких може вивозитися кілька в день. От, як це все відбувається? Було рішення обласної ради, що фірма може подати заявку на те, що вона хоче врегулювати русло ріки, тому що там є якісь проблеми. От десь якийсь насип, острів посередині чи десь інше. І дозвіл дається фірмі на те, щоб вона врегулювала русло ріки. І під прикриттям цих документів просто-напросто забирається і видобувається щебень. От всі ці незаконні кар'єри, які ми бачимо по річках, це Лімниця, це інші річки, все це легалізовано ось таким рішенням обласної ради. Тому це рішення ми зараз будемо ініціювати, щоб воно було скасовано. Щоб воно було, ми розуміємо, на який ризик ми йдемо, тому що дуже багато фінансових інтересів людей, так? Дуже багато тут є фінансових інтересів, але вибачте, ми не можемо вивозити машини щебню, руйнувати дороги в селі і руйнувати екологію краю, руйнувати річки, а потім це виходить в повені, потім це виходить в те, що там риба зникає, потім це має наслідком те, що в людей вода в криницях зникає, і ніби всі на це закривають очі.
До речі, от перелік цих всіх руслоочищувальних робіт, дозволів, перелік всіх дозволів на надра, всі ці документи є, і я буду просити, і вже дала доручення, щоб їх з наступного тижня опублікували. Перший крок – це в відкритому доступі. Ваші колеги з більшості тут підтримують вас? Є розуміння, що ці питання треба змінювати, і вони будуть проголосовані, там відмінені ці погодження? Як ви відчуваєте? Я думаю, що поки що ми ці питання проговорюємо, поки що є підтримка. Далі буде видно. Яких повноважень не вистачає обласним радам, на ваш погляд? Ну, ми знаємо, що децентралізація нібито відбувається, чи відбувається реально. Як ви думаєте, як далеко зайде децентралізація? І яких повноважень сьогодні не вистачає обласним радам для нормальної, ефективної роботи? Ну, по-перше, згідно концепції реформи децентралізації, обласна рада має бути найвищим органом, керівним органом в області, і ОДА, як такі обласні державні адміністрації, мають бути ліквідовані, і обласна рада має мати свій апарат. Ну, от, щоб ви розуміли, в обласній раді працює 48 працівників, а в обласній державній адміністрації працює 500 працівників. От, відповідно, всі департаменти, всі люди, які працюють по конкретних сферах, всі вони працюють в обласній державній адміністрації, обласна рада тільки приймає рішення. І то проекти цих рішень зараз готують працівники ОДА, тому що власного апарату немає. Такого обласна рада немає. Саме тому реформа децентралізації передбачає, що оці всі працівники, які є в ОДА, вони фактично мають бути в виконавчому апараті обласної ради, так як це і в містах. От у міста це так. Дуже яскравий приклад. І голова обласної ради, він фактично очолює виконавчий апарат, тобто те, що зараз є адміністрація. Коли це буде питання? Ви знаєте, що зараз у нас не прийняті зміни в Конституцію. Є прогнози... Це може відбутися тільки у разі прийняття змін до Конституції. Звичайно, так. Тому що зараз у нас по Конституції є обласні державні адміністрації, їхні повноваження. Без цих змін нічого не може відбутися. Якщо ці зміни будуть проголосовані, а ви знаєте, що це не дуже конфліктне питання по особливому статусу Донбасу, я вважаю, що це і ми, і наші депутати від партії «Воля» саме через це не голосували так. За зміни до Конституції. Ви пам'ятаєте, що було під Верховною Радою, які трагічні події також через ці зміни. Тому я не знаю, як це буде. Якщо зміни в Конституції не будуть проголосовані, то це означає, що реформа ще далі затягується. Якщо вони будуть проголосовані, то через 2 роки в нас будуть нові місцеві вибори, і після цього вже не буде державних адміністрацій. От, ну, зараз обласна рада, вона в такому стані... Наполовину, скажімо так. Одне запитання по, скажімо, партійній такій лінії. Воля молода порівняно партія. Вибрала дуже активну участь у виборчій кампанії в нашій області, принаймні. Скільки депутатів рад різних рівнів від Волі пройшли? Чи хтось очолює, там, не знаю, районні ради, чи заступники районних, голів районних рад? І взагалі, як би ви оцінили результати вашої політичної сили на цих виборах? Загалом по Україні партія «Воля» має 433 депутати, рад різних рівнів, і я хочу сказати, що відсоток ефективності, тобто скільки було висунуто депутатів і скільки стали депутатами, в нас є 18,6%, і це є п'ятий результат по Україні серед всіх політичних сил. Перед нами тільки БПП, БЮТ, «Самопоміч», якщо я не помиляюся, «Наш край». І, здається, все. Тобто навіть інші партії, вони є позаду. Друга партія «Воля» є в десятці серед політичних сил по кількості міських голів. В нас є обрані міський голова Самбора, це керівник самооборони, керівник Майдану. В нас є міський голова, це Львівська область. В нас є міський голова Турки, це районний центр Львівської області, також керівник Турківського Майдану. В нас є міський голова Вишгорода, це Київська область. Такий був, знаєте, корупційний клондайк, де землі просто були і є на вагу золота. В нас є міський голова селища Макарів, хоча це селище, але це районний центр. І в нас є міський голова Нітішина, це місто у Хмельницькій області, місто енергетик, де він був обраний більше як 51%. В нас є найбільші фракції в містах обласного значення, це, наприклад, Яремче Франківської області, в Яремче також Володимир Губарчук, воїн АТО, обраний секретарем Яремчанської міської ради. Загалом по Івано-Франківській області в нас більше 200 депутатів. По Івано-Франківську. Дуже багато депутатів сільських і селищних рад, достатньо багато сільських голів. І що дуже важливо, в нас є 2 голів об'єднаних громад. Це Верхнянська об'єднана громада Калуського району
і Старобогорчанська об'єднана громада Богорчанського району. І більше як 45% депутатів від партії «Воля» в Раді об'єднаної громади. Якщо як підсумок, я вважаю, що саме ці вибори вони показали, що без національних каналів, у нас там не було реклами, не було коштів, без величезного затрачання коштів, щоб ви розуміли, кампанії наших партійців по багатьох містах складали там від 5 до 20 тисяч гривень. В той час, коли інших партій складали там, ну, до мільйона, а може і більше. Це навіть такі міста, як Львів, Івано-Франківськ і той самий Самбір. Тому ці вибори були дуже показові, що нові люди з новою енергетикою, які йдуть від хати до хати, так як ми це зробили, вони можуть просто витісняти всю цю систему. Я вважаю, що було великою помилкою БПП «Солідарність», що вони створили сателіт «Наш край», витратили на нього нереальну кількість грошей, надзвичайно велику, замість того, щоб в таких містах, як Миколаїв, замість того, щоб в таких містах, як Кривий Ріг, підтримувати нових пасіонарних людей, які просто витісняють опозиційний блок і всі інші антиукраїнські політичні сили. Я вважаю, що це була помилка. А саме такі люди, вони можуть це зробити. Як ви, ну не знаю, коректне чи некоректне це запитання, але як ви оцінюєте якісний склад нової обласної ради? Я не знаю, чи проводився такий аналіз. В основному це підприємці, це люди, не знаю, лікарі, вчителі з інших сфер. Хто пройшов обласну раду і чи легко буде працювати з цими депутатами? Ви знаєте, що цікаво, що близько 60% в обласній раді – це нові люди. Це ті люди, які не були до цього депутатами. Це вже добре, ви вважаєте? Я вважаю, що це і добре. Я вважаю, що це і перший позитив. Крім того, з негативу, що мало жінок в обласній раді. Так, до речі, всі говорили про гендерні квоти, а жінок дуже мало. Ну, в нашій фракції все добре, тому що в нашій фракції з 7 людей 4 жінки. Ну і те, що одна увійшла жінка в керівництво, це теж, я думаю, позитивно. Я так сподіваюся. По віковому складу, знов-таки, фракція партії «Воля» наймолодша, наш середній вік 32 роки. У фракція «Самопомочі» досить молода, там середній вік 40-44 роки. Молода фракція «Окропу», так само цей вік приблизно 40-44 роки. Найбільше тих колишніх депутатів, тобто ті, які були, є у «Свободі», і в «Батьківщині» їх менше. Ми ще до кінця зі всіма депутатами, звичайно, не мали часу поспілкуватися і познайомитися. Дійсно, дуже багато підприємців відрізняють цю обласну раду від іншого. Ну, я б не сказала, що це дуже добре, чесно кажучи. Є 6 чи 7 керівників лісгоспів, ну, також дивно. Тому що в області, де найбільше вивозиться ліс, обирають керівників лісгоспів. Ну, але це питання вибору людей. Ну, я хочу сказати, що Івано-Франківську, де постійно борються з несанкціонованими забудовами, в міську раду обирають забудівників. Тому логіку важко знайти. Так. Для мене це великий парадокс. Я розумію, чим його можна пояснити, тому що, знаєте, спочатку люди, вони обкрадають громаду, заробляють гроші, потім перед виборами дають подачки, а цих подачок ми набачилися дуже багато і дуже шкода, що це так відбувалося. Я вважаю, що це великий сором, тим більше на Франківщині. Ось, ну але називається є, що є. Так, ми будемо з цим працювати. І що є, я вважаю, непогано, а позитивно, що досить багато медиків. Досить багато медиків, але натомість менше освітян, менше представників культури, наприклад, на противагу попередній обласній раді. Ще два запитання. Ви дуже багато говорили сьогодні про ліс, згадували кілька разів. Як можна боротися з цією проблемою в нашій області, як ви вважаєте? Тому що тут, напевно, більша корупція, ніж навіть у вивезенні того гравію чи щебеню. Що може зробити обласна рада, наприклад? Зараз партія «Воля» напрацьовує проєкт рішення, і я маю дуже велике сподівання, що він знайде підтримку серед інших депутатів, там, де обласна рада може це контролювати. Ну, по-перше, ви знаєте, що у нас закон про заборону експорту кругляка в необробленому вигляді не працює. Він мав запрацювати з 1 листопада. Кабмін саботує всі підзаконні нормативно-правові акти, які мали бути прийняті, цього немає. Але натомість обласна рада має право заборонити вивезення лісу за межі Івано-Франківської області. Це перше. Друге, обласна рада має повноваження навести порядок в аукціонах. Чому? Тому що навіть ті деревообробники, які хочуть працювати в області, за абсолютно, я б сказала, низькими цінами не можуть закупити деревину. Наступне, обласна рада може врегулювати так звану очистку лісів, тому що дуже часто під очисткою лісів і виробу якихось там поганих вже чи засохлих дерев насправді вибувається масова виробка.
обласна рада може докластися до того, щоб в нас не було незаконних полорам. Тому що, що ви так само розуміли, якщо ми беремо, наприклад, Косівський район, то може бути село, де знаходиться 50-60 в одному селі незаконних полорам. От це є ті проблеми, які стосуються лісу, які може вирішувати обласна рада. Більше того, ми можемо абсолютно просто встановити всюди веб-камери спостереження і фіксувати всі лісовози, які вивозяться. Вам не треба міліції, вам не треба громадських патрулів. Ти поставив, вона зафіксувала. Якщо було несанкціоноване вивезення, міліція має відреагувати. Обласна рада як орган має достатньо повноважень, щоб це врегулювати. Зараз ми це виписуємо в проєкті рішення, який ми будемо один з першочергових, так само як якість газу. Власне, так, так само, про якість газу ви цю тему не покидаєте, тому що це на виборах було один з основних ваших месяців. Я зараз скажу про якість газу, але коротенько, де нам вдалося зробити поступ. Ну, по-перше, порушена кримінальна справа. Кримінальна справа зараз знаходиться на етапі дослідження матеріалів. По-друге, ми зараз зв'язалися з івано-франківськими фахівцями, які вже розробили прилад, який може досліджувати якість газу в конкретному будинку. Тому що до цього навіть ця процедура, що ви розуміли, на рівні законодавства України не врегульована. Зараз ми чим займаємося? Зараз ми займаємося тим, щоб допомогти їм сертифікувати цю процедуру, в першу чергу, Івано-Франківськгазі. Друге, ми зараз розробляємо обласну програму, тому що область має замовити в Івано-Франківському стандарті дослідження протягом місяця якості газу в області. Тоді ми будемо чітко знати, який газ дає. Ви знаєте, також цікава ситуація, що коли ми почали займатися питанням якості газу, у нас є дуже багато дзвінків від мешканців, які сказали, от ви знаєте, щось таке сталося, що газ, що мене чайник почав швидше кипіти. Не 11 хвилин, вже а 7, а інколи навіть 6. Тому як тільки ми зафіксуємо реальну якість газу, повірте, вона покращиться 100%. Останнє запитання дуже коротеньке. Чи довго ви приймали рішення, скажімо, стати заступником голови обласної ради, тому що дуже багато роботи, дуже багато енергії, часу треба, чи одразу погодилися, бо вважаєте, що це якийсь такий шанс щось зробити добре? Ви знаєте, що найцікавіше, що ми не прагнули взагалі цієї посади. Угу. Партія «Воля» не ставила собі такої задачі, воно склалося так в ході перемовин, і тоді у нас було рішення, або ми хочемо на це погодитися, чи не хочемо. Ну і потім ми дуже довго, звичайно, це обговорювали, тому що це велика відповідальність. І ви її ділите, відповідальність за ту роботу, так, з іншими? Звичайно, ви берете нас зараз участь. Всі депутати нашої фракції, всі ті люди, які не стали депутатами, беруть активну участь. Самому це неможливо зробити. Тому зараз ми цю відповідальність взяли. Зараз є надзвичайно багато роботи, дуже вона цікава, тому що я ніколи не працювала на державній службі, ні в органах місцевого самоврядування. Я дуже багато речей, які мене дивують. Є дуже багато речей, якими я дивую людей, які там працюють. Ось, але зараз треба просто максимально багато працювати. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі», і ми спілкувалися із заступником голови Івано-Франківської обласної ради Ольгою Галабалою. Спасибі всім, хто нас дивився. До зустрічі. На все добре. Дякую.